Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Час новин в марафоні, багато свіжої інформації. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Атака шахедів на Дніпро цієї ночі. Один з ворожих безпілотників влучив в житлову багатоповерхівку. Попередньо відомо, що кілька квартир вщент зруйновані. На місці працюють рятувальники. Так само на місці трагедії працює наша журналістка Христина Венгеляускайте. Вона з нами на прямому зв'язку. Христино, вітаю тебе і чекаю подробиць про наслідки нічної атаки дронів і влучання в багатоповерхівку. Оксана, вітаю. Рятувально-пошукова операція триває. Нині відомо про 8 постраждалих. 2 людей нині перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Інші ж лікуватимуться амбулаторно. Дронами ворог атакував місто посеред ночі. Прошу пряму мову. Сталося влучання шахіда в житловий будинок 9-поверховий. Внаслідок вибуху сталося руйнування 2 квартир на 9-му поверсі, однієї на 8-му поверсі і частково 7-му поверсі. Під завалами, ймовірно, знаходяться ще люди, один або двоє. На порятунок своєї матері нині чекає Євгенія. Дівчина живе в іншому місці. На момент атаки в її квартирі була матір. Я так поняла, что верхняя квартира сложилась на мою. Вот. И поэтому пока плиты и перекрытия не поднимут, никакой информации не будет. Пока ее ищут, она без вести пропавшая. Атакував ворог не лише багатоповерхівку. Російський шахет влучив і по підприємство. Там зайнялося вогонь, приборкують рятувальники. Біля житлового будинку розгорнули штаб допомоги постраждалим. Людям надають психологічну допомогу та роздають матеріали для перекриття потрощених осель. Моєго сусіда, це ж треба тільки вміти. Де гараж? Вот он. Вот гараж. Вот така брила упала, проломила кришу. І на машину впала. Загалом цієї ночі в небі над областю наші оборонці неба збили 5 ворожих безпілотників. Ми ж продовжуємо працювати на місці. Студія. Дякую, Христина. Це була Христина Венгеляускайте з Дніпра, де вночі ворожий дрон влучив в багатоповерхівку. Понад 100 бойових зіткнень за добу. Про це повідомляють у Генштабі. Ворог завдав по території України 3 ракетні та 83 авіаційні удари. Понад 1,5 разів гатив з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових. По напрямках. 5 разів окупаційні війська наступали на Куп'янському напрямку в районі Синьківки. Втричі більше атак здійснили на Лиманському напрямку, тут під вогнем Терни та Яполівка. Гарячою залишається Бахмутська ділянка фронту. Тут всі наші воїни зупинили 16 спроб ворога штурмувати неподалік Андріївки, Богданівки, Іванівського, Кліщівки та Торецька. На Авдіївському напрямку під вогнем Орлівка, Сєвєрне, Первомайське та Невельське. Відбито з десяток атак, значно активізувався ворог навколо Мар'їнки. На цій ділянці намагався штурмувати 43 рази, всі невдало. Ще 3 атаки було відбито на Новопавлівському напрямку, південніше населеного пункту Золота Нива. На Запоріжжі традиційно палають Вербове та Роботине. На Херсонщині окупанти 5 разів намагались просунутися на лівобережжі Дніпра. Українці продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Херсонщини. Про це в ефірі марафону повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, минулої ночі росіяни намагалися 5 разів штурмувати плацдарм піхотою та безуспішно. Окупанти втратили у Кринках 70% особового складу. Також нашим військовим вдалося дещо стишити російську артилерію. 54 окупанти вже більше не поповнюватимуть стрій свого війська і дуже потужно відпрацювали по техніці і озброєнню, яким ворог намагається дошкуляти правому берегу. 11 гармат, 6 мінометних розрахунків, реактивна система залпового вогню «Град» більше не будуть заважати херсонцям.
Росіяни щосили тиснуть на Бахмутському напрямку в районі Богданівки та Іванівського, намагаючись захопити наші позиції та підійти ближче до Часового Яру. Перші, хто бачить ворога – піхотинці. В окопах бійці щоденно під шквальним ворожим вогнем. Чим глибше вкопуються, аби зберегти своє життя та не дати російським нелюдям пройти далі. Репортаж з передової Владислава Круглова. Ми тільки що вийшли з позиції, буквально сьогодні вранці ми приїхали. Місяць перед цим, як ви були на позиціях на Бахмутському напрямку. Військовослужбовці Національної гвардії України щойно вийшли з позиції на передньому краї. Це перший день за місяць, коли бійці не відчувають на собі постійних ворожих прильотів. Наші позиції постійно обстрілюються, тобто вони працюють, от якщо взяти фронт, і ми кожну свою позицію знаємо, то вони працюють буквально по кожній позиції. Може, навіть якщо це одна і та ж зброя, допустим, міномет, то він спочатку по цій позиції працює, потім з правої сторони працює, потім з лівої сторони працює. Васильок працює, міни 82-ї. Ну і танки бувало, працювали, звичайно. Бійці кажуть, найстрашніше на позиціях – це робота ворожого танку, бо звуку від його приходу зовсім не чути. Також навіть в окопах не вберегтися від авіації, яка щоденно відпрацьовує по нашій піхоті бомбами. А от до ворожої артилерії бійці звикли, бо вона найчастіше б'є неприцільно. То, що це стара зброя їхня, радянська, то вона не має такої точності. Тому вони там коректують, і там дуже багато боєприпасів треба витратити, щоб якісь урони нанести, бо вони не можуть попасти. Та кожен ворожий постріл фіксує як піхота, так і наші аеророзвідники. Тому по ворогу у відповідь одразу ж добряче прилітає. Рота вогневої підтримки допомагає. Ми там їм передаємо, звідки стріляють. І вони приблизно туди нам допомагають. Для піхотинців, що стоять за кількасот або і менше метрів від ворога, головне правило під шквальним вогнем – зберегти своє життя. А отже, треба вкопуватися глибше та розбудовувати систему окопів. Копаєш, працюєш, спостерігаєш. І це все в бронежилеті. І там якихось 20-30 хвилин, і ти вже весь мокрий. Залазимо в окопи, свічками сушимося. Буває мокрий, спиш, лягаєш. Ворог вчиняє так само. У рашистів у перевазі жива сила. Тому з ворожого боку одні росіяни копають, інші, невтомлені, воюють. Десь може йти і пропадає. Потім знову десь появиться і пропадає. У них дуже система ця окопна, вони там копають добре, не бояться, днем і ночі. Там у них спеціальні люди є, які копають і навіть не бояться ні пуль, нічого. Окрім переваги у живій силі, рашисти останні місяці значно збільшили кількість атак за допомогою дронів-скидів та камікадзе. Якщо ти виходиш на позицію, то звук дрона ніколи не прекращається. У них дронів вистачає. Тобто, якщо в них падають дрони, чи збиваються, чи є, то тут же прилітають інші. Я так зрозумів, що запас у них не лімітований. Дещо знизити ворожу активність з неба допомагають наші засоби радіоелектронної боротьби. Та водночас РЕБ заважає літати і нашим аеророзвідникам. Тому час від часу небо доводиться тримати відкритим. Ми працюємо РЕБ постійно, але діло в тому, що з нашої сторони теж йде робота, і РЕБ не може круглосуточно прогрівати небо. Виходить, що ми самі повинні виключати РЕБ, щоб свої дрони могли працювати, бо ми теж працюємо. Наразі, кажуть бійці, навіть вести спостереження на передньому краю надважко, бо ворог лише у час негоди не тримає дрони камікадзе у небі. Наші ж захисники, у свою чергу, не мають безлімітної кількості пташок-вбивць. Тому просять телеглядачів допомогти назбирати на черговий рій дронів камікадзе. QR-код та номер картки для допомоги ви бачите на екрані. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факт ІСТВ, єдині новини. Пентагон відправить найнеобхідніше озброєння для українських військових у наступному пакеті допомоги. І це станеться, щойно американський Конгрес затвердить законопроєкт із фінансуванням подальшої підтримки України.
Про це повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Нині головними пріоритетами для України залишається протиповітряна оборона і артилерійські боєприпаси. І зазначила, що питання передачі нових балістичних ракет «Атакамс» більшої дальності розглядають. Координатор Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі також підтвердив, Білий Дім постійно обговорює цю тему з представниками української влади. Наступного тижня у Парижі французький президент Еммануель Макрон збирає лідерів держав, щоб обговорити допомогу Україні. Про це повідомив польський президент Анджей Дуда. Він зазначив, запрошення було зроблено ситуативно. Крім Польщі, запрошені лідери багатьох країн, сказав Дуда, однак не став уточнювати, хто саме. А французький телеканал TB5 Monde називає конкретну дату зустрічі – понеділок, 26 лютого. За даними журналістів, Макрон налаштований показати, що Європа не має втоми від війни, на тлі того, що у Сполучених Штатах суперечки навколо питань внутрішньої політики стали перешкоджати чіткому курсу політики зовнішньої. Йдеться про те, що Конгрес досі не схвалив 60 мільярдів допомоги Україні. 2 роки повномасштабної війни безупинно працюють українські волонтери. Попри втому і виснаження, бо розуміють, хто як не вони. За ці 2 роки кількість волонтерських організацій зросла в десятки разів, бо запит величезний. Допомога потрібна військовим, цивільним у прифронтовій зоні. Хтось потребує евакуації, хтось реабілітації, хтось втратив дім чи рідних. Напередодні невтомним волонтерам вкотре дякував український бізнес. 10 років російсько-української війни вони роблять титанічну працю, збирають сотні мільйонів гривень на потреби війська, екіпірують, годують, закуповуючи самотужки, збирають дрони, відбудовують домівки та опікуються тими, хто втратив житло чи рідних через війну. Волонтерські бронежилети, вони захищають краще. Допомога від волонтерів, там, не знаю, одяг тепліший, дрони літають краще. Тому я дуже це ціную і всі ми цінуємо. У цій залі ті, хто без перестанку допомагають війську, цивільним на прифронтових територіях, стареньким, дітям, котрі втратили через війну батьків. Невтомних українських волонтерів зібрала нова пошта. У 22-му започаткували щорічну премію «Варті». 10 років компанія дає волонтерам можливість безкоштовно відправляти вантажі для військових та цивільних. Від початку повномасштабки кількість людей та організацій, які користуються послугою, зросла у 26 разів. І вже відправлено понад 55 тисяч тонн. Ми починали перший рік, це було 84 благодійних фонди з волонтерами. Наразі це вже 2000 благодійних фондів і волонтерів. Тобто ми перевезли в минулому році 1 мільйон посилок. Тобто це неймовірні масштаби. Найбільшу кількість відправлень на допомогу армії зробила громадська організація «Землячки». З лютого 22-го вони підтримують військовослужбовець у силах оборони. Нині в українській армії понад 60 тисяч жінок, 10 тисяч воюють на передовій. Але багато потреб для них досі не адаптовані. Ти не можеш виконувати свою функцію якісно, якщо в тебе штани на 3 розміри більше, або ти перечіпляєшся об взуття, яке на 2 розміри більше, або в тебе плитоноска не захищає тобі груди, якщо вони в тебе більші, ніж в мене. Тобто це базові речі. Забезпечення жінок у війську взяли на себе землячки. Почали відшивати військову форму, адже досі військовослужбовці носили чоловічу. Тільки нещодавно Міноборони презентувало адаптований літній однострій для жінок. Але роботи, каже Ксенія, в них не поменшало. Коли Міноборони презентували форму, то чоловічу перестали видавати. А жіночу ще не почали. І тому кількість запитів зросла. Серед організацій, які допомагають дітям, благодійний фонд «Діти героїв». Вони опікуються маленькими українцями, які втратили батьків у наслідок війни. Нині під опікою фонду понад 8 тисяч дітей – від новонароджених до підлітків. Більшість – діти військовослужбовців, які загинули на фронті. На жаль, ця кількість зростає кожен день. То щодня доєднується 10-15 дітей, і ми прогнозуємо, що на кінець року це буде 13 тисяч дітей. Кожною цифрою стоїть історія – персональна, унікальна, важка. Але ми намагаємось фокусуватись на позитивному, на тому, як ці діти живуть зараз. Багато родин малозабезпечених, внутрішніх переселенців. Фонд зобов'язується супроводжувати своїх підопічних до досягнення повноліття. Це й психологічна, і матеріальна допомога. Загалом відзнаку «Варті» отримали понад 30 волонтерів, благодійних фондів та організацій, які щодня наближають
перемогу України. Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факт ICTV. Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.